версією видання Financial Times, людиною 2014 року став керівник компанії Apple Тім Кук. Щорічно часопис номінує одного бізнесмена за досягнення. Тім Кук кілька років боровся із нападами інвесторів, які не вірили в успіх компанії Apple після смерті Стіва Джобса. Втім, цього року йому вдалося вийти з тіні свого блискучого попередника і домогтися фінансового успіху. За результатами минулого року акції компанії подорожчали на 50% і Apple визнано найдорожчою компанією світу.